Часовий, майже глибока ніч. І я вітаю всіх вас, дорогі друзі, хто не спить, хто цікавиться високим мистецтвом. Ви знаєте, хто в мене сьогодні в гостях? Це видатний діяч хорової культури, генеральний директор, художній керівник Національного заслуженого академічного українського народного хору імені Григорія Вірьовки. Народний артист України та СРСР, лауреат багатьох державних нагород, академік, герой України Анатолій Авдієвський. Я щиро вітаю вас, Анатолію Тимофійовичу. Невже ви присвятили нам ввечері свій час після гастролей? Ще й з подарунком. Бачите, що я маю? Підписана книжка ювілейна особисто мені. Правда? Ви мені заздрите? Я сама собі заздрю. Я її почитаю обов'язково, адже я приймаюся творчістю цієї людини. Вітаю вас щиро. А я щиро вдячний вам, пані Алла, за таку невимушену, щиро, сердечну розмову. Ви майстер своєї справи, ви професіонал. Вас приємно і слухати як співачку. З вами приємно спілкуватись, бо ви надзвичайно цікава і глибока людина. Я вам дуже дякую, але якщо я стала цікавою, це завдяки вам, тому що ми з вами спілкувалися вже років, можливо, 20. І я завдячую долі, що я в числі ваших, сподіваюся, друзів. Але сьогодні ми вітаємо Анатолія Тимофійовича Авдієвського з життєвим і творчим ювілеєм. Ваше вітання. Прекрасному, єдиному і найкращому професіоналу, найкращому маестру України. І вітаємо Народний хор імені Григорія Вірьовки, який ви очолюєте з 70-річчям. Це прекрасні дати. І ще одна подія нещодавно сталася на Алеї зірок, відкриту зірку Анатолій Авдієвський. І це прекрасно, я вважаю. Тому що ви, як ніхто, заслуговує цієї зірки. Тому що хтось займається собою і власною кар'єрою. А ви сотнями людей. Ви їм дали життя в творчості, ви їх підняли на величезний рівень. Ви для них створили шикарні пісні, якими пишається Україна. Я права? І ви знаєте, що доля так розпорядилася, що саме на зірковій алеї, напроти будинку, в якому я років 15 жив, це Хрещатик 15, другий поверх, що колись має таку унікальну арку, а наш двір, це колишній пасаж, саме напроти будинку і кімнати, де я жив, зараз знаходиться ця зірка. Це випадково? Це випадково. Це просто спеціалісти вирахували. Це доля так, і сам Господь Бог. Але я гадаю, що не тільки в цьому розпорядився Господь Бог. Я гадаю, що він ще раніше подумав, коли народний хор після великого майстра, який його все ж таки заснував, Григорія Горовича Вірьовки, дано було очолити саме вам. Вам віддали його ваші диригентські талановиті руки. І це не дарма, адже саме ви підняли його на величезний рівень, і тепер його, лише його, як ніякий інший, знають в світі. І знають прекрасно, завжди чекають емоції, аплодисменти. Спасибо вам, пані Алла. Це, безумовно, велика відповідальність перед своїм народом. І це робота. Це робота. Така з віддачею до можливостей людських. Я не можу сприймати напів любові, напів якоїсь віддачі, чи ще якихось нюансів. Людина, яка залюблена в мистецтво, зокрема в хорове мистецтво, вона повинна знати, що вона працює для свого народу, що вона є учасником величезного процесу колективного, який повинен от те, що створено цим народом, геніальне, унікальне, якою є наша неперевершена по своїй красі українська народна пісня, вона потребує до себе і любові, і уваги, і повної віддачі. Що ми прагнемо робити? Якщо це людям сподобається, то це окрилює наш. І ми з великою радістю будемо народжувати і інші пісні,
в обробках, в оздобах, даючи їм силу, мистецьку силу і вершинності виконавської. Ви це втілюєте майже щодня. У вас гастрольна мапа по всьому світові. І зараз іде тріумфальний тур по всій Україні. Тур, ювілейний тур хору «Вірьовки». Буквально от доби ще немає, як ви повернулися з Рівного. Перед тим Львів. І ви, незважаючи на те, що треба відпочити, прийшли до нас сьогодні. З посмішкою, веселий. Ви ніби не втомлені, ніби і не спали, але відпочив. Оце окрилює, скажімо, ота середовище, в якій народжується хорове мистецтво, де пісня набуває особливої здатності бути предметом і уваги, і захоплення, і гордості, бо вона створена генієм нашого народу. І я повпредом в інших країнах, повноцінним, своєрідним повпредом, тому що не любити, не захоплюватись нею неможливо. Я знаю, що пісні українські народні, які навіть може бути 300-200 років, їй можна дати нове життя, зробити з нею, ну, по-перше, нове аранжування, хорове аранжування, авторську версію навіть, змінити її, зробити певні варіації, які допустимі канонами мистецтва. І тільки звичайно. Так. Що ви і робите успішно. Прагнемо робити. Ви робите. Я дивуюся, що ви скромна людина, незважаючи на всі ваші титули і досягнення. Бо є люди, які мають там дві регалії в житті, чи, вибачте, купили звання, а дуже по-іншому себе поводять. Пихато. Ну, у мене підхід до цього, скажімо, дуже такий несхибний. Це сприймати як належне тільки у випадку, коли це ознакою є діяльністю нашого колективу. І тільки в цьому поєднанні твоєї праці, скромної праці, я вважаю, бо взагалі я відчуваю якесь незадоволення собою, якесь почуття, що я міг би краще щось зробити, більше зробити на користь цього свого народу. І це вона є стимулюючим для творчої діяльності. А нагороди, ну, це ознака, напевно, проходження якогось шляху, ознака сходинки якогось періоду, це якісь певні сходинки, але щоб вони не заважали нашому творчому процесу. Бо іноді для декого, скажімо, пару таких нагород, і людина починає в лаврах засинати потихеньку, заспокоюватись. І Господь тоді забирає талант. Життя – це неспокій, а творче життя в мистецтві – це вічний неспокій. Але цікавіше жити. І мені здається, митець живе в своїх піснях і буде жити вічно, коли він постійно в русі, він в роботі, постійно так, в творчості. Да. Правда? І тільки так. Але вам аплодує весь світ, а ви кажете, що треба щодня чомусь навчатися. Ви тільки вже ніби так знаєте все. Ви безперечний авторитет. Мені в житті повезло. Повезло, по-перше, і на мого вчителя Костянтина Костянтиновича Пігрова, і на тих людей, які, ну, зіграли певну роль, позитивну роль в моїй творчій долі. Ну, перший чоловік, який, ну, запрограмував мої дії, говорячи про таке, це був секретар Житомирського обкому партії Михайло Михайлович Стахурський. Він по секрету мені сказав, хоч я секретар обкому партії, але я співав дитиною в дитячому церковному хорі. Тільки нікому про це зараз не говори. Так ось він каже, Житомирща, вона досить бідна область, і люди працюють з ранку до ночі. Але співуча. А ти мені зроби ансамбль, хор із Полісся. І ви створили льонок. Запиши пісні, я й позаписував. І «Цвіте терен», «Нежонатий хожу», і «Ой, у лузі калина стояла». Ну, їх велика кількість цих пісень.
ой, ти вишенько. І ти, каже, заспівай ці пісні, щоб вони були почуті полісянами, і щоб вони могли розправити груди, стати в позі гордості за свою пісенну культуру і бути патріотами своєї держави, своєї землі. Ну, чи вдалося мені це зробити, але таке замовлення було. Я думаю, що на цім наголошує весь світ, всі музичні критики, музиканти, просто звичайні слухачі, глядачі, вони завжди просто розкупають квитки на концерти хору імені Григорія Вірьовки. І те саме робиться у всіх країнах світу, а їх десятки, можливо, сотня. І це кожен рік відбуваються гастролі. І скрізь одна реакція. Народ плаче від щастя і хоче чути ваші пісні. І це стосується і народних пісень, і українських народних, і народних пісень інших держав. І невмирущої шевченківської лірики. До кожної пісні йде просто такий, не просто диригентський, не просто підхід музиканта, а ще й режисерський. Підхід. Я можу сказати, що ви ще й драматург. Так ну, поставити думи мої, дати таку трактовку шевченківській цій ліриці, так поставити ревета стогне Дніпр широкий, ніхто, крім вас, цього ще не зробив. Ну, я вважаю, що так побудований світ, що на будь-кому не кінчається він. Це не є, так би мовити, ну, тим, що, от, скажімо, не стане, підеш ти в інший світ, як кажуть, і на цьому закінчуються, скажімо, хорове мистецтво. Такого не відбувається. Господь Бог так розпорядився, що, як в картині того Патика Володимира, якого я дуже люблю як художника, так він намалював могилу, і в могилі козака з амуніції, шабля біля нього, бандура, люлька, ну, коня тільки не було разом з могилі. А над могилою верба, верба, яка пошматована життям і простріляна блискавками. Ну, ніби життя закінчилось, але поруч з вербовою нова порость. І такі, це він в такому в кольорі ліже, художника ліже французького, чорно-сірий такий колір, я б сказав би. А ось оця паросток молодої верби, як майбутнє, продовження майбутнього і нескінченне майбутнє, воно таке соковите, з такими кольорами, живими, що хочеться жити. Ось так я сприймаю наше життя і свою діяльність в цьому житті. Дуже хочеться жити, і я хочу дуже довго слухати прекрасний спів хору Вірьовки. Вся Україна мріє, щоб цей колектив жив вічно.